Після річної перерви у змагальному графіку, пов'язаної із карантинними обмеженнями, вихованка Анатолія Орлова не очікувала, що вдасться оновити відразу кілька національних рекордів. Анастасія Манєвська каже, до Луцька їхала виконувати планові тренерські настанови. Я навіть не знала, що там. Я навіть не знала, що є певні нормативи щодо рекордів України. Втім, якщо брати ліпші кілограми серед дорослих, то мені зовсім трохи не вистачило, аби їх підкорити. 22-річна спортсменка лише четвертий рік займається важкою атлетикою. І за цей час тричі ставала володаркою національного кубку. До цього була переможницею та призеркою національних і міжнародних турнірів з УШУ. У Луцьку Анастасії, яка виступає в вазі 87 кілограмів, вдалося підкорити 107 кілограмів у ривку, 130 у поштовху та у загальній сумі показати найкращий результат серед учасниць – 237 кілограмів. Міста – це одне, але ми дивимося, що на кілограми. Місця – це одне, але ми дивимося на кілограми. Показники нас влаштовують. Головне, що ми під час карантину не стояли на місці, про що свідчать прогресуючі результати запорізьких атлетів. Три золота у Луцьку також виграв Дмитро Вороновський, який є вихованцем наставників Олександра Слободянюка і Анатолія Орлова. Ще один учень цього тренерського тандему Олег Ганзенко здобув 3 срібла. Мальчики зараз продовжують знаходитися на учебно-тренувальному зборі. Хлопці зараз продовжують знаходитись на учбово-тренувальному зборі у таборі національної збірної у місті Городок. Дмитро Вороновський готується на дорослий чемпіонат Європи, що відбудеться з 3 по 12 квітня у Москві. Через те, що у нас є надії на медалі, то Центральною радою Федерації прийнято рішення, аби Дмитро туди поїхав. Ганзенко претендує на потрапляння до складу збірної для участі в майбутньому чемпіонаті Європи серед молоді. Головний старт сезону для провідних важкоатлетів країни відбудеться влітку. За словами Анатолія Орлова, атлетам до червня слід виходити на максимальну форму, адже під час чемпіонату України остаточно сформується склад національної збірної. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.